Вони задзвонили. Славне козаче лицарство, шановна та чесна старшина, славетні міщани і городяни, і благочесний серцю рідний люд.
Всім дякую я щиро за ту честь, якою ви мене ушанували. І радісно оповіщаю вас, що ми війну скінчили переможно і всунули в пішви на спочив меч. Пора прийшла спочити Україні від розбрату, напасти, мук і бід. Привів Господь вступить нас в свою хату. Але не я це чудо сотворив. Вам слава й честь, а нам служить до віку моїй землі і возвеличить вкрай укохану і славну нашу Медьку. Брати мої і друзі, ще багато нам випаде із лигоднів і втрат, хоч до братів ми горнемося щиро, а прийде час. Настане час, і брат обніме брата без каменя у пазусі, без лжі, без утиску душі його святині, а з любою сльозою на очах вчуватиме і нашу пісню тугу, широкою, без краю, як степи, і нашу мову голосну, правдиву. Та взявшися за руки, піде враз широкою дорогою до слави.